У селищі Красна Гора поблизу Артемівська люди опинилися на межі виживання. Через бойові дії зупинився цегляний завод, де працювала більшість мешканців. Самотнім пенсіонерам грошей ледь вистачає на ліки та комунальні платежі. Навіть згущене молоко там називають делікатесом. Про особливості життя у сірій зоні розкаже Тетяна Блінова. Сьогодні тут майже усе населення Красної Гори. До селища привезли гуманітарну допомогу. Мобільні волонтери штабу Ріната Ахметова виїхали з Маріуполя о 4-й ранку. Видають продуктові набори з 10-ї години. Та люди прийшли на світанку. Охватываем как раз самую нулевую линию соприкосновения. Там, где тяжелый доступ нет, не всегда есть маршрутное сообщение, не всегда работают вовремя отделения почты и банки, где могли бы пенсионеры и молодые мамочки получить свои социальные выплаты. Лідія Михайлівна прийшла по допомогу сама. Підтримати жінку нікому. Самотніх пенсіонерів у селищі більшість. Після інсульту оце хоч трохи відпустило, як потрошку ходив вже сама, хоч себе пораю, нема нікого. Раніше люди в більшості працювали на цегляному заводі. Та цього року через бойові дії підприємство запускали усього на 1,5 місяці. Люди залишилися без заробітку. Людям оплатити комунальні послуги, навіть при тому, що вони оформлюють субсидії, не мають цього. Оплативши по субсидії, люди залишаються з копійками. З копійками приходять в магазин і дивляться, кажуть, ну от що можна купити? Пакети продуктові, люди радуються, як ото дитина на Новий рік цукеркам чи якомусь подаруночку. У Красній Горі мобільні волонтери штабу Ахметова уперше. Намагаються допомогти усім нужденним. Тамара Михайловна у нас женщина с детьми. Они поехали в прошлом году, в октябре, на месяц рассчитывали. Но получилось, задержались, уже больше года их нет. Відчинити сама стара жінка не може. Вже 2 місяці вона не встає з ліжка. Перелом стегна. Тамара Павлівна згадує, як хотіла вийти на двір та раптом перечепилася на сходах. Увесь цей час за нею доглядає сусідка. Вона добра людина, допомагає мені. Ой. А хто їсти дає вам? Син і то ушов. А їсти я всього 1300 получаю. Що я копію? А лікарства скільки? А уколов скільки? Я вже молю Бога, хоч би він мене забрав. У Тамари Павлівни ще й цукровий діабет. Їй життєво необхідно збалансоване харчування. Та з доходами пенсіонерки про це не йдеться. Позволить себе мясо, сардины или какую-то еще такую, ну, деликатес, скажем, она не могла, потому что пенсия у нее 1240. Молоко сгущенное, иногда мы ей покупаем, но это уже считается для нее как роскошь. Особую благодарность хотим вынести Ринату Ахметову. Большое вам спасибо. За півроку мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставили допомогу до 190 сіл та містечок так званої «сірої зони» по обидва боки лінії зіткнення. Набори виживання отримали близько 70 тисяч мирних мешканців Донбасу. Тетяна Блінова, Людмила Горбач, Валерій Рябченко, Сабиття, канал «Україна».